Добрий вечір, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині у нас в гостях дуже оригінальний гість, дослідник Біблії Леонід Чванов. Ми будемо говорити про таку фантастичну версію і про читання самої Біблії. Я думаю, що ви обов'язково маєте це вслух почути, тому що я, наприклад, була дуже здивована. І, власне кажучи, навіть у нас буде розіграш отакої от цікавої книжки. Так що дивіться нас, дзвоніть, це прямий ефір, телефони побачите на екрані. Добрий вечір, Леонід Максимович. Добрий вечір. Так, от давайте почнемо з головного. Ваша теорія, значить, теорія створення нашого світу, це те, що між Тигром і Євфратом якийсь інопланетний корабель, в якому сидів Бог, приземлився і створив людей шляхом генетики. Тобто ви читаєте Біблію як фактичну книжку про генетику. Совершенно вірно ви говорите. Бог создал проект создания биологической жизни человека на планете Земля. Он просто говорит, травы нет, кустарника нет, дождя нет и человека нет. То, что нет, называется проект. Человек. Вот мы все были записаны как проект. Тобто це якийсь такий великий комп'ютер, будемо казати, якась інформаційна система, якісь турсійні поля. Так, там не турсійні поля, Господь говорить дуже чітко. Скрижаль кам'яна і жорсткий диск. Чоловік був записаний на біологічний комп'ютер, активірований на планеті Земля. Спочатку була... І ми біологічні машини. Так. Да. Ми є продукт, создатели Вселенной, копии их, они скопировали себя в нас. Яким це відбулося чином? Сначала было, как он говорит, создадим человека по образу нашему и по подобию нашему. Человек – это ДНК, была создана в начале ДНК. Второй их шаг, что Господь говорит, куда он поселяет человека? В рай. Рай – это было клеточное ядро. А Едем – це клітка. Цікаво, у вас таке прочитання. Да. А то, це, Едем... не якісь райські кущі, де по дереву там ще змій десь нет. приховався, ні? Ні. А далі він розказує, як создана перша клітка. Він же говорить і за органоїди клітки там, як вони образуються. Земля ховіла, от він говорить. І золото тої землі хороше, тобто була ендоплазматична сеть, то ми зараз називаємо. Гладкое, потому что золото – гладкий металл. Там бдолах и камень оникс. Бдолах – это рибосомы, которые располагаются на шероховатой эндоплазматической сети. Но он ее называет камень, камень, он шероховатый. Так он вводит органоиды клетки. Почему камень оникс? Если вы посмотрите на срезе этот камень, то он напоминает эндоплазматическую сеть. То есть Господь прямо дает информацию, как бы говорят, наглядно сразу. Про це він дає інформацію в Біблії. І да. це ви фактично це... все прочитали да. в Біблії. Так. Це ізучають в школі зараз. Як устроєна клітка, як далі розвиваються события. Із Едема виходила ріка, яка розділялась на 4 ріки. Тобто зараз це називається в молекулярній біології реплікація ДНК. Реплікація переводиться як возобновлення. Тобто з одної ісходної робиться ще одна копія і поміщається вже в Едемський сад. Тобто вторая клітка створюється. Але найголовніший питання, щоб інформація, яка була заложена, передавалась дуже точно. Тому вводиться ще одна програма, яка називається «Польові звірі». Польові звірі – це перевірочна програма, наскільки точно передається інформація при реплікації. Тому що тут не повинно бути ніяких мутацій, так скажем. Ну так, да, звичайно. Должно передаватися дуже точно. Коли були створені вже так ці дві клітки, ми їх зараз називаємо соматичними, тобто вони одинакові, і у вас, і в нас. І в женський, і в мужський організм мають одинаковий набір клеток. Він переходить до створення вже полових клеток. Але все-таки, Леоніде Максимовичу, хто був перший? Курка чи яйце? Вічна суперечка? Так, як... Адам чи Єва? Так як цепи ДНК йдуть навстречу друг другу, то курка і яйце, виходить, якщо там курка, то на одному
Тобто вони рівноцінні? Совершенно верно. Время идет, и это навстречу друг другу. Цепи антипаралельные. Я так думаю, что это... Но... Але все-таки Адам чи Єва? Це теж вічна суперечка. Первая создана все-таки была X-хромосома. Женская клетка была создана первой. Почему? Потому что в целях безопасности была создана женская клетка. И в ней было создано три X-хромосомы. Три. Что такое ребро Адама? Там не ребро Адама, а человека. Господь что сделал? Навел на человека крепкий сон. То есть, если чтобы что-то сделать, надо усыпить. Вы ничего не сделаете, если что-то вращается, крутится, правильно? Усыпил. Из его ДНК взял ребро, рибозим. Ага. Тобто рибозим, все-таки... РНК, да. Але це не був Адам. От, це не був Адам. От ми зараз це ще один чоловік. Чоловік, це все да, ДНК. Просто людина, да. Яка не мала статі. Да, і, да. Ще статі ми зараз покажемо ще Леонід Максимович одну хвилинку. Зараз оператор покаже. Отут якраз таке, мені здається, гарне зображення саме ДНК. Так. Да. І тут показана реплікація, як іде. На одній цепі запаздуючий фрагментами його казак. А на вторую на лідіруюча цепь. Так, добре. І все-таки, коли ж створилися оця вже нарешті різноманітні стати. Дивіться, да. І там з серебра создається так вже жена. Вже вводиться полове розлічення. До цього був чоловік, а це була ДНК. А коли создана полова клітка, то вже вводиться термін жена. Понятно, да? Создана X-хромосома. Их создали в этой клетке три. Одну Господь возвращает в мужскую уже клетку. Ну да. Так получается две половые клетки. И были оба наги. Адам уже вводится имя. И жена его, жена их хромосома. И не стыдились. Когда... Вот эта X-хромосома третья ушла в мужскую половую клетку, в женскую остался след в виде барабанной палочки. Это то, что вы носители были третьих X-хромосом. И вы ее постоянно ищете. Угу, так, женщины... нас забрали да, одну хромосому. Да, забрали одну и отдали ей в мужскую клетку. Поэтому... Мы, как завжди, жінки что-то отдают. Да. Это такая природа жіноча. Такая природа жіноча, да. И ваша кровь отличается от мужской именно по этому признаку. Криминалисты отличают женскую и мужскую кровь. Добре, Леонід Максимович, а как же тоді от змій? Что такое змій, який все-таки спокусил и открыл знания Адаму и Евы? Когда Господь сделал еще одну проверочную программу, мейоз, когда происходит... Он, мы сейчас называем мейоз, а там называется по-другому, ну, как бы ее правильно сказать, в половую клетку при мейозе входит половина вашего, так сказать, материала, да, генетического, и половина мужского. Но для того, чтобы проверить, правильно ли передалась вся информация, Бог вводит такую программу, которая называется змей. Это генетическая программа, которая проверяет передачу информации уже при мейозе. Ведь что спросил змей? Знает ли жена, что ей нельзя вкушать дерево познания добра и зла? Так. Это дерево познания добра плюс, а зло это минус. Это электрический потенциал клетки. Так что ее не можно вкушать? Так Бог, змей проверяет ее. Это программа, которая проверяет. Есть ли в нее эта информация или нет? Угу. Когда он получает сведения, что она знает, тогда он переходит так, к следующему шагу. Матриця відпочиває в вашій теорії. От згадайте фільм «Матриця», коли ми всі записані, так? Десь там неясно, як інформація, то виходить, що, власне кажучи, це щось отаке. І змій тестирує далі. Він понуждає жену вкусити ці плоди. Коли вона посмотрела на ці плоди, вона що говорить? Что дерево прекрасно, да, эти плоды прекрасны, вожделенные, и дают знания, то есть стремление к знаниям.
Это программа, которая запускает такой очень важный момент – стремление человека к познанию. Вот. Ну, бачите, ми думаємо, що це хороше, а насправді ж це гріх. Це не гріх. Стремлення к знанням. Ви ж без знання нічого не зробите, правильно, якщо у вас немає знань. І коли ця програма відпрацювала і все нормально, тоді вона вкушає плоди і дає мужу своєму. І тоді вони вже... Відкрились глаза у них. Тобто вони можуть, так от, прямо скажемо, розмножатися, множитися, так? Так. Цю програму передавати наступним поколінням. Для того, щоб не було рекомбінації, щоб захистити от этот, від чого жена, вона активувала ген, який запускає розвиття плоду по мужському типу. Ген SRY. Він взагалі відкрит тільки 20 років назад. Этот ген, вот, кстати говоря, открыт нашими соотечественниками, когда Советский Союз распался, они выехали в Америку, там они открыли этот ген. Свойство этого гена – запускать развитие плода по мужскому типу. Что такое дерево познания добра и зла? Плюс-минус. Плюс запускает развитие плода по мужскому, а минус подавляет развитие по женскому. Так происходит. Вот эта программа, она запускает развитие плода по мужскому типу. Я вот себе думаю, яке все-таки было, який задум у Бога на вашу точку зору, и що, для чего, власне кажучи, він запустив ці біологічні машини на планеті Земля, людей? Они скопировали себя в нас. Мы являемся их копией, мы же созданы по образу и подобию. Але ж мы все такі різні. Правильно, потому что и ДНК у всех разная. Для того, щоб було цікаво жити, треба, щоб всі були різні. Ви думаєте, що Бог такий цікавий ігрок, він вирішив зробити нас різними, щоб ми цікаво жили? Так, він з допомогою нас преобразує світ, от цей, що ми в ньому живемо. Яка його кінцева ціль, ми ще побачимо. От мені дуже цікаво все-таки якраз з точки зору Воскресіння Господнього, якраз Паски, все-таки чи є місце в біологічній цій машині душі? І де вона взагалі знаходиться з вашої точки зору? Душа, вона є, в ДНК знаходиться. Це вже доказаний факт. Вже є. Тобто душа – це теж інформація? Так, да. Душа – інформація. От якщо почитаємо книга «Исход Моисей», Моисей, когда умирал, то его дух перешел его преемнику, Иисусу Навину. То есть Бог переселил дух. То есть он створил такую самую генетическую потоку, да. Выходит, что? Передача наследственной информации пошла уже Иисусу Навину. Не сыновьям его, у него же два сына было. А он его дух передал Иисусу Навину, чтобы он... Цікаво, как это может происходить. И он там рассказывает, как. Це виходить, от це вже якась теорія реінкарнації. Але, Леонід Максимович, я хочу все-таки, щоб наші глядачі позвонили і, можливо, виграли отаку от книжку «ДНК. Створення світу». І якраз більш детальніше прочитали про те, що ми не зможемо, я думаю, за 26 хвилин розповісти в програмі. Яке в нас є запитання до нашого глядача? На який день були створені мужчина і жінка? Люди. Адам і Єва. Да. Коли Бог створив людей, на який день? Тому що їм дзвоніть і отримаєте в подарунок таку книжечку. Леонід Максимович, з душею все ясно, що вона все-таки десь має місце. Я, правда, не розумію, як вона все-таки переходить. Ну, Господь що сказав Адаму? Ібо прах ти, і в прах возвратишся. Прах – це інформація. А ми думаємо, що прах – це… Чоловік приходить, як інформація. Є вже дзвінок. Да. Бачите, як швидесенько? Слухаємо вас, слухаємо вас. Ви, напевне, знаєте вже, на який день Бог створив людину. Так, добрий вечір. Добрий вечір. І в шостий день створив Бог людину. Чоловіка та жінку створив їх. Так. На який день? Шостий. О, бачите? А в сьомий день Бог розпочив від всіх своїх трудів, створивши вінець створіння людину. Шостий день. Добре, добре, дякуємо. Ви отримуєте книжку у нас на Поділля Центр. Приходьте. І от Леонід Максимович, як вас звати? Дмитро. Петро, Леонід Максимович вам підпише навіть книжку. Дмитро. А, Дмитро. Дмитро. Ви перепрошую. Дуже дякую за дзвіночок. А, до речі, от момент. Оце таке створення людини. Де присутній Бог, зрозуміло, де присутній Святий Дух? Везде, як говорить Бог, і Дух Божий носився над водою, він везде є.
Вот смотрите, как объясняет связь человека и с Богом. Когда Яков шел в Харан, он остался ночевать, Господь ему говорит, ему снится сон, он видит лестницу, которая стоит на земле, а верх ее касается неба. Наверху Господь Бог, и ангелы Божьи восходят и нисходят, то есть они идут по двум цепям ДНК, да? Угу. Ну, и вот, вы маєте на увазі, що драбинка – це якраз ДНК. Да, ДНК, лестница. Угу. Так он объясняет Якову, как устроена ДНК-связь. Мы общаемся с Богом по ДНК-связи. Даже, но без этого никак нельзя. Но Господь говорит, надо выполнять. Тобто, ми говоримо якраз зараз, якщо війти в психологію, щось таке про колективне несвідоме, що всіх нас об'єднує насправді. Да. Теперь смотрите, вот система ДНК, она везде присутствует. Вот нас снимает видеокамера, так. Да? Сигнал идет к нам, ангелы Божьи нисходят. Всю информацию, которая вот сейчас происходит в студии, идет назад. Но она идет уже медленно, она несет информацию, да? Как бы лидирующая запасность. И информация транслируется на гору Божью, яка стоїть на Хмельницькому, 200-метрова телевишка, і люди дивляться нас по телевізору, якщо у них настроєний цей канал. Якщо канал на Поділля Центр, значить вони будуть дивитися цю передачу. Так, добре. Якщо канал другий, вони її не побачать. Да, добре. А от я тепер думаю про канали, про цих всіх мільярд 300 тисяч. Ні, 300 мільйонів, напевно. Ну, да, 1 300 000 000 китайців. В них на що настроєні? Китайці як там вписуються нас в вашу систему? У нас всіх одинакова ДНК. Всього 5 нуклеотидів, які кодують всю інформацію. Що в китайців, що в японців, що в українців. Весь земний шар, всі люди мають одинакове кодування. Це аденін, тимін, урацил, іванін, цитозін. Это код, который присвоили молекулярные биологи. Тобто ми всі однаково божі діти? Всі однаково. По молекулярной биологии нету ни китайцев, ни немцев, никого. Мы все в системе ДНК. Нету ни буддистов, ни католиков, никого. Мы по ДНК все одинаково. Это самая мощная религия. Мені цікаво, як все-таки ставляться до вашої теорії священники? Вони якось єресю це називають? Чи ви спілкувалися з ними, говорили? Ні. Чому? Ну, не прийшлося мені з ними спілкуватися. Вони не проявляють інтерес, скажімо так. У них є своя створена, скажімо так, теорія, яку вони придерживаються. Туди можна вийти, і якщо ви сповідуєте те, що в них создавалось веками, значит, вы там нужны. Если ваше мировоззрение будет не соответствовать, вас могут, так сказать, и попросить оттуда. Такое свойство, ну, мне так кажется. Леонид Максимович, ще дуже вас, мені здається, що цікава теорія про саму Пасху, про свято саме. Тобто, що вона в числі зовсім інакшому, ніж ми звикли святкувати. Це перше. А по-друге, що все-таки відбувається в момент саме Пасхи з людьми? Бог об'яснив вже, що таке Пасха. Прежде, чим вивести свій народ, синів Ізраїля із Єгипта, він що? Моїсею, ви маєте на увазі. Він що сказав Моїсею зробити? Нанести, заколоть, приготовить вообще-то однолетнюю агнца. Так. Однолетнюю, без порока мужеского пола. И он сказал Моисею, маркировать дверь. Господь сказал маркировать косяки дверей, а потом перекладину. А Моисей сделал наоборот. Маркировал перекладину, а потом косяки дверей. А для чего это? А вот система безопасности тоже Господь дает задачу решить. Почему? Так как получается, какую сторону двери маркировали сыны Израиля, внешнюю или внутреннюю? Очень интересный вопрос, который предлагает Господь решить нам. Почему однолетний агнец? Потому что, чтобы не поразить электромагнитным излучением однолетних младенцев. Что такое были метки на косяках и так, на перекладе? Да, вот это вот цікаво.
маркер на дозу електромагнітного излучення. Тобто ви вважаєте, маркер, да, що в Пасху відбувається якесь певне... Санітарна очистка ДНК, скажімо так, попроще. Що при цьому відбувається? Да, так і воно і є. Тепер що сказав Господь Мусяїв? Кості не сокрушать. Чому? В костях знаходиться костний мозг, система кровотворення. Поэтому його він же ж говорить, що не так. Я ж должен, ведь однолітні младенці у вас, а я поражаю первородних всього єгипетського. Все, що первородне, Господь поражає. Була програма создана спеціально, яка уничтожала все первородне. Тобто це все був такий великий задум для того, да, щоб генетичну чистку зробити фактично. Да. От він вбирає чи, я би так сказала, почистити вірус в комп'ютерах, зробити профілактику. Да, в ДНК. Це санітарна чистка, вона проводиться кожен рік. Іменно Господь же сказав, а він в місяць. Так. По наш, це тут біблійський. По-нашому, так як пише Біблія, то март місяць. А в марті що? Найбільше кількість ультрафіолетового излучення. Тобто ваша ДНК підстраюється під це излучення, щоб вас не, щоб не поразити її. Я понятно об'ясняю, да? Так, звичайно. Вот. І що таке Пасха? М'ясо должно бути іспечено на чому? На древесних вуглях, в інфракрасних лучах. Тобто клітка должна бути підготовлена до излучення. Угу. Тому вони їли... Ми маємо підготуватися до чистки. А то обикновений шашлик. Горькі трави і обов'язково хліб. Цей хліб називається опресноки. Мука і вода, все. Отак от зустрічається Пасха. Полночі, він говорить, я пройду і пройду. Але це відбувається саме в конкретне число, в березні. Так, да, він сказав же, Господь, назначене мною время, не ваше, а мною. Тому що не ми диктуємо, а Господь, у нього є своя програма, яка очищає нас. Для чого опресноки? Углеводний обмін виставляє Господь нам. І зараз же діабет косить, він йде по геометричній прогресії. І якщо ми не празднуємо його Пасху, то діабет буде обезпечений. Ну, наприклад, знову ж таки, ті ж мільярд китайців і ще мільярд 200 мільйонів індійців Пасху взагалі не святкують. А діабет росте во всьому світі. Причому він є, Господь говорить, пріоритетною болезнью. Тобто поражає головний мозок, оттуда йдуть всі болезні. Тому Господь ставить діабет на перше місце, а від нього вже йдуть. Бачите, Леонід Максимович, ми вже навіть не... Углеводний обмін він ставить. Взагалі-то не діабет, а углеводний обмін. От і від того, як йде углеводний обмін в організмі, дуже багато залежить... Існування самого організму. Да. Тому ми 7 днів кушаємо що? Опресноки. Все, більше нічого. Тобто нету такого длительного поста. Пост дуже простий. 7 днів у нас вже залишилося 2 хвилини ефіру, а ми ще навіть про віруси не переговорили. Ну, в нас від чого говорить Господь? А вже через 7 днів ми празднуємо, що праздник Господу. Тобто Пасха у нас состоїть із 3 праздників. Собственно говоря, Пасха, опресноки, і тоді 3-й праздник – праздник Господу. А що ж таке тоді свято Господа? Праздник Господа, от ми вже і празднуємо. Тобто ми вже очистилися? Да, іменно... Очистились, і вже Господь розрішає вже... І далі можемо жити, як звичайно. Но місяць Афанім, ще один, точно по такий же праздник, ну, там вже не ставиться строго. А Афанім – це що? Це який наш місяць? Тише, вони на нього кажуть, це наш місяць, 7-й місяць. Тобто половина года пройшла. Ага, і треба почистити систему. І ми переходимо, що в нас сонце йде вже на зиму, як би говориться. П'ять підготовлюєте Господь організм. Чим відрізняються наші праздники, Господні? У нього програма праздник, де він закладує нам самостоятельно, як говориться, автоматично вводить нам в нашу ДНК програми. Вони обновляються постійно. От як комп'ютери обновляються програми, точно так же обновляє Господь нам програми в нашій ДНК. Леонід Максимович, на жаль, уже ефір нас добіг до кінця так швиденько. Про віруси і ще єгипетських богів ми не проговорили. Так що я думаю, що це цікава тема, ми ще до неї повернемося. А всім дуже дякую. І дякую, цікава версія
і цікаве прочитання Біблії, мені так здається. Я теж думаю, що цікаво, многих заінтересують. Ведь що таке Пасху гуляти? Нажарив шашлик, Господь рядить на цей Потім поїв хліб. І це ж хліб. І ти очистився. І очистився, праздник Господу відгуляв. Ну що ж, дякую за розмову, а всім глядачам кажу до побачення. Побачимося завтра.